150 ляльок ручної роботи представили сьогодні в Покровському історичному музеї. Всі іграшки створила місцева жителька Тетяна Ускова. Це все починається з звичайної б'язі. Кусок б'язі, робиться ескіз, потім з цього ескіза робиться викройка, зшивається, виворачується, набивається все синтепоном. І тоді починається наноситися ґрунт. Ґрунт наноситься від 5 до 10 слоїв. Весь кожен слой шліфується наждачною бумагою, і от потім вона виходить ось таку. На виготовлення ляльок, каже Тетяна, витрачає 2-3 дні. На текстильні потрібно до 2 тижнів. Є на виставці й іграшки, що можна зробити за годину. Очень часто заказывать стали портретные куклы. Это кукла по фотографии, когда, ну, то есть это вообще индивидуальная такая работа. Подход очень интересный. Когда, например, заказывали куклу стоматологу, она вот по ее фотографии, он в костюме, примерно там в лицо, там глаза, прическа, вот все это очень красиво. Ее работы всегда неповторимые, всегда красивые, живые, потому что она вкладывает в свои работы душу. Мне кажется, что это очень интересно. Мне очень понравилась выставка, особенно вот эти вот игрушки. Я сама занимаюсь такими изделиями игрушек, и тут очень много идей. Выставка «Ляльок» триватиме до 2 квітня.